Доброго вам ранку. Вітраянт You are beautiful та поезія. Трошки порівняння вам стрічку. Здається, це You are beautiful пішла від поезії. Може, навпаки, щось я забулась. Обидві мають дуже ніжні молоді квіти. Але You are beautiful така більш, вона чисто рожева, ніжно-рожева, і потім переходить в світлу таку трошки махрову квітку. Доволі просту, можливо сказати. Поезія має трохи кораловий відтінок і також білішає, але квітка більше махрова. Майже не мають аромату ні поезія, ні You are beautiful. Оце перша хвиля You are beautiful. І це вже така рясна рожева піна. Тримаються оці квіти тиждень. Зараз пройшла злива і ніяк не зачепила її. Обидві троянди знаходяться на повному сонці. Обидві дуже гарно це переносять. І сонце, і зливо. Ніяких проблем з цим нема. Коли я сажала їх разом, думала, що якось вони більше схожі будуть. Ну, схожим в них є таке рясне квітування, стійкість, відсутність аромату. Ось у поезії у минулому році було десь 4 хвилі і ще окремі квіти. Це незважаючи на те, що я посадила її минулою весною маленькою вегеташкою. Десь відео було. А You are beautiful для першого квітування дуже рясна, дуже вражає. Якщо вам подобаються отакі прості квіти, має бути. Цікава по-своєму троянда. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.